органи соціального захисту продовжують працювати в умовах карантинних обмежень. Всі прийоми ведуться за попереднім записом. Щодо роботи колегіальних органів, які приймають рішення про призначення різних видів допомоги, то ми працюємо в онлайн. Жодна соціальна програма не зупиняється і всі продовжують працювати. Що стосується епідобстановки, то за минулий тиждень в департаменті захворіло 10 спеціалістів і в наших комунальних установах. На сьогодні продовжують хворіти 39 наших працівників, на минулому тижні це було 40 осіб. Щодо підопічних, то кількість захворівших, на жаль, збільшується. На сьогодні хворіє 50 осіб, на минулому тижні було 36. Тому особливу увагу приділяємо вакцинації. Із загальної кількості в нас працівників як департаменту, так і комунальних установ вже провакциновано 1357 працівників, це 87% від фактичної кількості. І це на 6% більше, ніж було на минулому тижні. Я на минулому тижні казала, що в нас є і ті установи, які, на жаль, сьогодні мали невелику кількість вакцинованих, ситуація змінилася. Так, по нашому комунальній установі Одеський місцевий центр соціальних служб на минулому тижні було вакциновано тільки 40% працюючих, на сьогодні це вже 71%. І ми продовжуємо в цьому напрямку працювати. На минулому тижні ми провели організовану вакцинацію десь на центрі інтегрованих послуг на Косовського разом з департаментом охорони здоров'я. Був виїзд мобільної бригади і вакцинація проходила за місцем роботи. Що стосується по наших підопічних, то також з департаментом охорони здоров'я ми відпрацювали можливість вакцинації мобільними бригадами з виїздами на дом. І на минулому тижні було провакциновано 243 підопічних. На сьогодні загальна кількість вакцинованих підопічних складає 809 осіб. На минулому тижні це було 560. Тобто є тенденція, хоча дуже важко розмовляти з нашими підопічними, враховуючи їх вік, стан здоров'я, то дуже багато людей, які бояться робити вакцину, і тому ми проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу і кожного дня пояснюємо про необхідність вакцинації. І складаємо відповідні списки. От на сьогодні вже складено списки на 165 підопічних, які виявили бажання проводити вакцинацію, тому будемо на цьому тижні організовувати їх вакцинацію. Щодо допомоги, то надомне обслуговування продовжують отримати 4011 осіб, продовжують отримувати гаряче харчування наші підопічні з доставкою на дом, 1665 осіб ми на дом виносимо, загальна кількість, хто отримує гарячі обіди, це 2600 осіб на минулому тижні щоденно в робочі дні отримували гарячі обіди. Грошову допомогу на минулому тижні отримали 726 осіб на суму 1 365 000 гривень. І також було видано новий наказ на надання допомоги нашим медичним працівникам, які захворіли. І відповідно до наказу 18 медичних працівників і одна сім'я, яка втратила медичного працівника у зв'язку з смертю від коронавірусу на загальну суму 280 тисяч гривень. Такий наказ підготовлений і на цьому тижні буде проведено фінансування. Всі наші заклади забезпечені засобами захисту, індивідуальними засобами захисту, дезінфікуючими засобами, тобто все є в наявності. Продовжуємо працювати.